Це наш останній день у Фетхіє, але навіть останній став неймовірно цікавим. Хочу подякувати місту Фетхіє за чудові миті тут. Неймовірно красиве місто, де поєднано стільки багато всього прекрасного. Гори, море, якась така особливо естетична краса. Тут ми зустріли класних людей. Артема, українця, який нам багато що показав, розказав. Ми багато де побували. Зустріли хлопця Андрія, художника з Чернівців, який теж мандрує зараз тут на велосипеді в Туреччині. Жили в класних апартаментах, і Олеся з Придністров'я та її чоловік турок дуже теж такі креативні, творчі, красиві. Одним словом, мені хочеться ще раз повернутися в Фетхіє і провести тут більше часу, бо 4 дні – це занадто мало. А ще наостанок Артем нам пообіцяв і домовився з власником Рахат лукумної фабрики. І ми зараз туди направляємося. Це така жирна крапка буде в кінці нашого перебування в Фетхіє. Фабрика. Будемо дивитися, знімати, як роблять справжній рахат лукум. Це є рахат лукумна фабрика? Так, вона невеличка така. Сервет прикольна така організація, в них і в магазині якийсь дух особливий, дуже такий позитивний. А ми з другом тут каталися, зупинились на цій дорозі. Такі стоїмо, я йому показую, бачите, це сервет, там магазин, всі діла, ось фабрика, тут роблять. Ну і поки ми теревенили, виходить чоловік з фабрики, виносить нам жменю лукуму нас пригостити, такий Туреччина. Зустрічає нас власник фабрики Емре. Merhaba. Erdem. Erdem Emre. This is Volo, this is Kaptan Marko, and this is Yarina. Merhaba. It's great to be here. Yes. Like this one, like this. Like normal shirt. Like a normal shirt, yeah? Ось так, класно, так? Марко, Подобається? кондитер. Треди треба зібрати в шапочку. А ти чому ти не вдягаєш шапочку? Зараз. Бо я вже в шапочці. Чоловік сказав, що саме зараз готують халву, тож ми зараз будемо дивитися процес виготовлення халви. Şunları alsak biz. Tamam. This way. İyi günler, hoş geldiniz. Hoş bulduk. This is the area where we produce Turkish delight. In these boilers, Oh, what is the smell? we have these giant boilers for making Turkish delight and halwa. As an ingredient, first of all, Turkish delight is one of the most historical sweets in Turkey and in the world. It is invented in 18th century by one guy in Istanbul, and then it becomes much popular worldwide. Ingredients of Turkish delight is water, sugar, cornstarch, and lemon salt. Now in this boiler we are making halwa. First of all, this halwa is sugar-free. We are making sugar-free Turkish delights and other sweets as well. Instead of sugar, we use date syrup in it. Now we are boiling date syrup with lemon juice. We do not use any citric acid in this halwa. We make it as much natural as much as we can. My father started this business in 1987. He used to have small nut store, and he used to sell Turkish delights. He used to ask for more varieties to the producers, so they were not meeting his demands. So he decided to buy one boiler and start to make his own Turkish delight. And he increased the varieties. For example, when he started this business, there was only 4 types of Turkish delight, like rose, lemon, orange, and meat. The
four most well-known types of Turkish delight. Once he started, he made it like approximately 50. Today we are producing over 150 type of Turkish delight. We are able to produce, and our production capacity per day is 5 ton. 5 ton. Oh, now it's another color. We call it halva mat in Turkish. This process. Now, when it's ready, we're gonna mix it faster, so it will stretch and it will become more flexible. When it's ready, we're gonna mix it with tahini. Поки триває приготування халви, ми йдемо подивитися, як робиться рахат лукум. And our chef is gonna show you how he's doing it. Wow. This is now hazelnut cream. In Turkey, it's also popular, hazelnut cream. Buyurun. Oh, teşekkürler. Wow. Wow. Ням ням. А мені? Моркові дамо? Трошки дамо. Что-то сорвать, да ладно, что-то. Воно смачне. In this Turkish delight, we do not use any sugar. Instead of sugar, we are using date syrup. So, if you have sugar problem, you can easily eat this Turkish delight because we add lots of fruit in it, and there is only fructose. It is like fruit sugar. It has only fructose. We do not use beet sugar in it, so it becomes less sweet and much tastier. You can try it. For instance, this one we use fresh black mulberries. You can see the seeds of mulberries in it. We do not use aroma in it. We use real fruits. Реально молодці. Я кращого лукуму просто ніде не їв, ну, от, крім серветівського магазину. А тепер я потрапив до них на фабрику. Вау! Тут круто. This is the best lookum in... Зараз халву вже не нагрівають, навпаки її охолоджують, але на неї чекає гарячий тахіні, і коли вони змішають холодну халву з гарячим тахіні, то буде надзвичайний смак, як сказав цей хлопець. І ми хочемо дочекатися до цього процесу, подивитися, як вони будуть змішувати. Схоже на готовий продукт. От, бачиш, пішло, потихеньку будеш проливати. Now tahini is mixing with the mud. We work from 8 a.m. in the morning to 5 p.m. Будуть змішувати, подивишся. Зараз візьмуть велику оцю лопату і будуть лопатою будуть мішати точно. Бачиш? Can get closer to see how it becomes halva now. It's some magic. It's magic! Мішає, бачиш, це потихеньку. І воно потихеньку перетворюється на халву. Ох, і пахнеш так. От тепер вже запах халви з'явився. Так, трохи схоже. It's hard to explain. Halva is really very tough to make it because while he's mixing this mixture, he should always follow the same way. Because this mixture is like hair, you know, like inside of halva, it's like hair. Before, while it's getting dry, it shouldn't broke. If it's broke, it won't gonna be good halva. That's why he should always follow the same routine while he's making it. We are making halva with hazelnut, with pistachio, with almond. Even we make during summer halva with barbaris pistachio. It becomes less sweet and a little sour.
so we are selling it a lot. And we're gonna make this one with pistachio. You can see how much pistachio we add in it. Ого, скільки фісташок насипали. На таку партію. Now this will be vanilla powder to give vanilla flavor. Ванільний цукор. Це просто мистецтво. So like this. Like this is texture. You should always do the same routine, same way, not to break this. You can easily eat hot halwa. Teşekkürler. Like this, you can give any shape to the halwa. Thank you. The final mixture. When it's ready, they should done this mousse. Now it's 400 grams. Поки халва гаряча, її упаковують. Як видно, двоє чоловіків накидають в коробки, третій пресує, а четвертий посипає фісташками зверху. Потім воно ось тут на такому столику буде вистигати десь 2 години, потім його запакують остаточно. І рік може зберігатися в таких упаковках. І все це йде на продаж в Туреччині, а може і за кордон. Хлопець, якого Емре назвав шефом, він, я турецький трошки знаю, але наскільки я зрозумів, він тут працює вже 20 років, він місцевий, він тут від початку заснування цієї фабрики нікуди йти не хоче. Каже, в мене там ще сусіди, ми от вдвох тут, і тут класно. Кажу, да, у вас така атмосфера. Він такий, да, добре. Був класний течій. А вони всі, от тут в них дух сімейний такий. Я ж тобі кажу, ми тут зупинились, вони нас пригощали просто тому, що ми тут стояли. Добрі, класні люди. І бачите, як вони відносяться до своєї роботи. Тільки кращі інгредієнти, тільки все натуральне, тільки щоб все от якісно, класно. Яка санітарія, бачите, нас же не завели сюди просто. Нам дали тут халати, всіх там вдягнули. Вони дуже так до своєї роботи ґрунтовно підходять. А на сам кінець всього цього процесу нас запросили попити разом чай. Я тут. А, ви йдете? О, класно. Servet is my father's name. He is founder of our company. His name means in Turkish it's wealth, wellness, like richness. Servet. Подарунок. It's a lot, I think. Welcome. You're in the factory. Thank you. So beautiful box. Нам подарували такий пакунок з халвою, з лукумом. Які красиві ці коробки, воно еко, все таке з паперу, дуже красиво всередині. Почекай, Маркусь, зараз покажу. Вау. Яке чудо, подивися. І ще й пелюсточками троянд прикрашено. Та почекай, Він ні. же свіжий, він просто свіжий Він просто свіжий. Він прямо з виробництва. 1987 року була Вони заснована започаткована фірма. компанія нам, батьком. Дуже красиво. Ще до того, як сини народилися, до речі. А, так? Він сказав, що дуже вони часто молодші? називають, фабрики називають іменами синів. У надії, що син буде продовжувати справу батька. А їхній батько заснував компанію ще до їхнього народження. Тому він назвав своїм ім'ям. Своїм ім'ям фабрику назвав. Так. Ну і, звісно, нам подарували ще теплу халву. Бо Марко так дивився, нам же ж її подарують, Він купити хотів, він каже, ми купимо халви.
І от ми прямуємо до виїзду з Фетхіє. По дорозі натрапляємо на ще одне цікаве місце. Тут в цьому гайку зробили ціле селище для котів. Там всяких будок понабудували, там коробок, всього такого. І місцеві тут приносять їм їжу, годують, а вони там кучкуються, живуть, коротше. Там котяча комуна. О, перший товариш. Привіт. Привіт, ми до вас в гості. Можна? Як вам тут живеться? Вау. Тут прямо заїжджати можна при бажанні. Двокімнатна квартира? Ну розкажіть, будь ласка, як тут у вас, що, до чого? Де тут двокімнатні, де однокімнатні? Ну, Ага, тут таунхаус на 4 квартири. Клас. Котику, а ти в якій квартирі живеш? Ясно. Номер мяу. Ось таке котяче поселення, бачите? Ще один приклад того, як турки дбають про тварин, зокрема про котів. До котів, як сказав Артем, в них дуже трепетне ставлення. Це майже священна тварина для них. Наразі тут мешканців небагато, може 8 чи 10 я бачу. Але я думаю, можливо, деякі з них вже пішли на роботу, деякі в супермаркет. На околиці Фетхіє ми знайшли майстерню, в якій спробуємо полагодити причіп Марка після попередньої поломки, яку ми вже показували. Реморк, birazcık sıkıntı var mı? Bu dengeyi mi sağlayacak şöyle? Şöyle. Şöyle, evet, evet. Yes. Підняти. так тут два їх. Два зламаних? Оцей. А. Broken. А. О, блин, Марик, відійди, будь ласка, від цього. это что? Чоловік допоміг, і ми от укріпили цю мою систему, тобто замінили золотистий шнурочок на отакий от металевий хороший дріт. А спеціалізується цей майстер на реставрації ось таких от крутих ретро-байків. Шоста ява, так? Що стояло, да? Шоста ява, наприклад, одна із них. Ага. Вода? Вода. Бачу, ява відновлює. Мого батька такий. Блін, ти так смертить вже. Артем такий маніяк, веломаніяк поїздок на велосипеді, що вирішив з нами зараз провести нас кілометрів, скільки-то там десятків за місто, в гори. І от зараз хоче спробувати, як це їздиться нам в такому форматі. А ну, давай. Вело БДСМ! Зараза. Перше, що він сказав, ух ти, зараза. Ну, а я їду на його байку. О, так легесенько. Тю. Ну як ти? Порядок? Вже в темряві ми долали крутий і довгий підйом до села, в якому запланували зупинятися на ніч. Цього разу вирішили знову спробувати перевірений спосіб знайти комфортне місце для намета, а саме запитати про це в мечеті.
І як завжди в Туреччині, нам не лише не відмовили, а й навіть запропонували кращі умови. Here? Baba. Great. Güzel. Olur. Yeah. Ha, dışarı soğuk. No problem, but here is Ha, better. buraya buradan Yeah, şey yapabilirsiniz. Ama sigara, içki yok. of course. No, no. We don't smoke, no. Sport. Ha, tamam. Настав час прощатися, адже на Артема чекали ще 20 кілометрів назад додому. Яринко, дякую за компанію. Капітан! Злізай. Дякуємо, до зустрічі! До зустрічі. Ось такими були наші 4 прекрасні дні у Фетхіє. І сподіваюся, що крізь наше відео ви теж полюбили це місто так само, як і ми. І хоч я зараз вам кажу па-па, до наступних зустрічей, і ми вже попрощалися з Артемом, але на сам кінець цього відео ви подивитеся інтерв'ю з Артемом, який розкаже вам більше цікавого про Фетхіє і взагалі особливості життя в Туреччині. Артеме, чому ти з сім'єю обрав саме Фетхіє? Чим це місто краще за інші в Туреччині? Ну, ми спочатку жили в Каші, і Каш привабив дуже таким, різноманітною компанією, тобто там люди багато європейців з різних країн, і вони всі такі, здебільшого освічений народ, інтелігентний. А потім так вийшло, у нас там друг просто близький є, він як член сім'ї турок, і він переїхав до Фетхіє. І ми їхали там наступного сезону, після нашого першого сезону тут, їхали вже до нього в Фетхіє, і Наталка так щось засмучувала, що от Каш там так було класно, а Фетхіє начебто все інше. І з першого погляду там Каш начебто був цікавіший, але Каш дуже маленький, а Фетхіє все ж таки велике місто, тут велика долина, вона така змішана, сільськогосподарська, міська, тут різні дуже ландшафти, тут є і море, і ліси, і гори, і море відкрите, і море таке затишне в затоці. Виявилось, що Фетхіє стало для нас більш таким містом, як сказати, більш різноманітним і в кінець кінцем більш рідним, тому що тут багато всього. Каш він такий маленький, няшний, але дуже маленький. І оскільки я люблю великом катати, тут можливості просто безкінечні. Хочеш поматрасити, поїхав тут долиною покатав, там, по каналах поїздив. Хочеш навантажитися, поїхав в гори. Хочеш сильно навантажитися, поїхав високо в гори. Тобто тут класно. І клімат дуже кайфовий, тому що влітку мені тут не дуже подобається, тут спекотно, я на літо там, скажімо, там скоріше в Україні буду, а осінь і весна, особливо на пізня осінь і рання весна, коли в нас там мрячно, сиро і противно, тут просто супер, просто класно. Чим тобі подобається Туреччина і турки? Які особливості життя тут ти б виділив? Це Середземномор'я. Тут люди такі, як сказати, вони вміють радуватися життю. То вони набагато більше посміхаються, вони не напружуються. Багато хто нікуди не поспішає. Да, вони багато працюють. В сезон тут люди можуть працювати, я не знаю, 12, 14, 16 годин на добу. Просто якісь негуманні цифри. Але вони не напружуються, коли працюють. Тобто у них немає такого, що треба там зробити, от на результат, треба там упертися там рогами, ногами і тягти. Ні, вони просто працюють в своєму спокійному темпі. Вони можуть там серед дня зробити собі там пару годин перерви, піти там подрімати, поїсти спокійно, піти покупатися на море. У нас такого немає, там зробив перерву, швиденько поїв і назад до роботи. Тут ні, тут робота це просто частина життя. І все так. Тобто вони не беруть важкого у руки і дурного в голову. Подобається мені в цьому сенсі тут. Атмосфера, вайб такий інший дещо, ніж у нас в країні. Вони добріші один до одного. І, в принципі, дуже гостинні і добрі до приїжджих, до певного моменту, поки ти не починаєш з ними робити справи, більш-менш серйозні. Там треба бути таким вже, треба бути обережним. Тут теж є своя специфіка, але люди подобаються, прикольні люди.
Як ти опишеш велокультуру в Туреччині? У Фетхіє велорух, до речі, вже доволі таки розвинутий. Тут в інших краях, де я там їздив, мандрував, є місця, де не дуже люди їздять велосипедами. Тут з'явилося, я гадаю, в першу чергу завдяки туристам. Тобто тут англійці почали там привносити сильно. І тут місцеві почали катати, серйозно, да? Не просто там з'їздити з дому в маркет. Десь роки 4, років 5 тому тут всі їздили на таких, на повнопідвісних Ашанах. От реально. Або такі, типу України, старі такі сталеві, такі важченні, дуже старомодні велики були. 5-6 років тому. Да. А потім почало з'являтися, поступово з'явилася культура нормальних маунтенбайків, а тепер вона стає ще більш різноманітною. З'явилися і шосери, і навіть грейвели. Тобто народ починає щось для себе відкривати. Тут є групи, тут є три групи, наприклад, англійців, які я точно знаю, і в одній з них є навіть там член, які катають тут там по горах. Я вписався в групу, яка катає на маунтенбайках в гори. Є ще, і це такий середній і там високий рівень, да, тобто такі вже лосі. Причому всі, я з ними їздив, з'їздив, йолки, там, реально дядьки, там по 60 плюс років. Пенсіонери, і вони крутять, йолки, я там з ними пихтів, вони там ще заради мене там скидку на мене робили, щоб я, їхали не так швидко. Тобто вони в прекрасній формі. Потім є група теж маунтенбайкерів, але рівнем трошки понижче, там, де, для початківців теж англійці ведуть. І Клайв, один з цих чуваків англійців, у нього є ще шосери, він іноді там вивозить групи місцевими дорогами. Дороги тут, до речі, дуже класні, інфраструктура дуже високої якості. І вони носяться на шосерах тут там на 100 плюс кілометрів. Чому тут таких, як у нас, там покатеньки типу на 150, на 200 доволі складно зробити, тому що рельєф неспокійний весь час, гори-доли, тобто тут наборів, якщо ти поїдеш на 150 кілометрів, наборів буде, я не знаю, кілометра 1,5 вертикально і точно, а то і більше. І так тут потихеньку воно так розвивається. Було раніше, коли ми тільки приїхали сюди, тут був один веломагазин нормальний. Зараз я знаю вже принаймні 4. Ми знаємо, що ти виріс в російськомовному середовищі, зокрема харківському. Як і чому ти став україномовним? Я взагалі родом з Кременчука, тобто це серце неньки України. Якщо її поділити на чверті, то це буде десь там близько до перехрестя. Але я виріс російськомовним хлопцем, у мене там діди мої ще і бабці, вони ще розмовляли більш-менш українською, там чи суржиком, да, батьки вже російською, і я вже російськомовним був. Але в якийсь момент просто відчув, що я не можу розмовляти більше російською. Тому що, в першу чергу, тому що Росія з мови зробила зброю. І для мене, я в певний момент усвідомив, що я підігрую. Тобто я маю бути носієм української мови. Я знаю українську мову. Я маю нею користуватися. Окей, мені зручніше, я більше звично було користуватися російською. Але зрештою, до речі, я зрозумів ще одну річ. Коли переходиш на українську, міняється власна емоційна динаміка і власний характер навіть. Якось мова на тонкому, такому глибокому рівні тебе міняє. І наразі мені якось гармонійніше, і, я не знаю, я відчуваю себе правильніше, коли розмовляю українською. Ти казав, що і всі твої родина прийшла? Сім'я? Да, це було з подачі нашої тещі. Вона десь побачила мемчик в онлайн, типу, цвірінькаємо українською. І моїй дружині Наталці так сподобалась ця фраза «цвірінькаємо українською», що вона каже, давайте цвірінькати всі українською. Окей, і ми якось, так, напівжартома в якийсь момент, просто дозріло, да, і перейшли на українську мову.